Сучасний громадський спортмайданчик з'явився у Чернівцях. Кросфіт-зону понад рік власними силами майстрували спортсмени та волонтери. Просили допомоги і в місцевих чиновників, але ті лише розводили руками. Що вийшло у підсумку, бачили мої колеги. Ідею створення власного кросфіт-майданчика чернівецькі спортсмени виношували більше року. Готували снаряди, планували, як розташувати тренажери. Я побачив, як організація спортивна «Street Fighter» запустила соціальний проект у Боярці. Все розробляли спочатку, спланували і потихоньку робили. У місті катастрофічно бракує таких майданчиків, кажуть спортсмени. Немає жодного громадського басейну, не вистачає спортзалів. Терміново потрібні снаряди. Бійці звернулись до чиновників по допомогу. Та ніхто з можновладців не відгукнувся. Допомогли лише волонтери. Коли ми пішли на Майдан, потім волонтерство, війна. І чого ми йшли на Майдан? Щоб щось зробити, щось змінити. Поту й крові, якщо то багато, десь недоспаних ночей думали, як зробити, що зробити. По грошах десь 40 тисяч гривень. Боксерські груші та штанги робили із підручних матеріалів. Як найдешевше скуповували канати та гірі. Навіть більше, придумали власний кросфіт-комплекс. Його назвали на честь загиблого на сході бійця 80-ї окремої аеромобільної бригади Андрія Галая. 20-річний солдат загинув у 2014-му поблизу Луганського аеропорту. Спочатку біг 2 кілометри, 2000 метрів. У цьому є символіст, тому що 20 років загинув Андрій. Потім 50 піднесень носків до перекладини, 100 віджимань від підлоги і 150 кидків 9-кілограмового м'яча на висоту 3 метра. І закінчиться теж пробіжкою 2 кілометри. Присутнім пропонують спробувати власні сили і бути, так би мовити, першовідкривачами комплексу. Найсміливіші додатково одягають бронежилети. Найкращий час показує легкоатлет Микола Лабовський – 32 хвилини 57 секунд. Ти себе випробовуєш, на що ти здатний. І чим далі воно хочеться ще. Зупинятися на досягнутому спортсмени не збираються. У їхніх планах побудувати бійцівський ринг, волейбольні та баскетбольні майданчики. Ольга Требинська, Ольга Пламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівці.